6 червня близько опівночі у цьому будинку сталося коротке замкнення електропроводки. Від пожежі, на щастя, встигла врятуватися вся родина. Проте вогонь забрав усі пожитки та знищив сам будинок. Грошей на нове житло у родини немає, тому просять усіх небайдужих допомогти. Ніхто б не міг передбачити, що через коротке замикання може відбутися така страшна біда. В один день багатодітна сім'я благополучно може втратити усе. Родина благополучна, у сім'ї є троє малолітніх дітей. Найстаршій дитині 8 років. Відбудувати будинок не вдасться, адже вогонь знищив усе всередині, а вода, якою гасили вогонь, усе решту. Підтримати сім'ю може кожен. Реквізити картки ви бачите на екрані. Залитий дах, повністю все згорено, немає ніяких умов для проживання. Стан є дуже жахливий.